Гість нашої студії сьогодні Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони. Пане Василю, я вас вітаю. Дякую, що завітали до нас. Пане Василю, ну от, власне, ми треті за імпортом озброєння. Ну, якщо рік тому або два роки тому сказали, що ми будемо треті в цьому списку, ну, я думаю, навряд чи хтось би в це міг повірити. Які зараз пріоритети по озброєнню? Що нам найбільше треба, що нам найбільше дають? Ми можемо визначити наші потреби безпосередньо за тією ситуацією, яка в нас складається на фронті. Насамперед, нам потрібна далекобійна і високоточна артилерія, нам потрібні броньовані машини для транспортування особового складу, нам потрібна протиповітряна, протиракетна оборона, а також, як в сюжеті було сказано, нам потрібно дуже багато супутньої, скажімо так, військової техніки, яка є надзвичайно важливою для забезпечення бойових дій, але завжди там перебуває в тіні. Це там радари, це контрбатарейні радари, це інженерна техніка, це техніка для розмінування, це техніка для переправ, це стрілецька зброя, це набої. Тобто, коли країна веде повномасштабну війну, то потрібен весь спектр озброєння та військової техніки, які існують тільки зараз. І в даній ситуації наші партнери якраз з власного аналізу, з наших потреб, вони формують той перелік військової техніки, яка нам поставляється за програмами військово-технічної допомоги. А якщо порівняти от те, що було рік тому, і що от зараз? От як змінювалися наші потреби, і як нам надавалася зброя? Тут ми можемо бачити все абсолютно доволі відкрито. Ми знаємо, що буквально там за декілька тижнів до початку широкомасштабної агресії наші партнери почали нам постачати там зброю, яка була потрібна, скажімо так, у випадку поразки української армії, у випадку окупації. Це зброя, головним чином, скажімо, для партизанської боротьби. Це стінгери, це кулемети, це джавеліни, тобто така техніка, яка і зброя, яка здатна зупиняти, здатна знищувати ворога, але ну, не здатна принести перемогу. Вже ми бачимо, що від того моменту, коли українським збройним силам вдалося перехопити ініціативу, коли ворог був витіснений з Київської області, з Чернігівщини, Сумщини, коли був відсунутий від Харкова, ось тоді змінилися і підходи від наших союзників. Ми тоді отримали ці славнозвісні трисімки, ми отримали польські краби, ми отримали шведські арчери, до них отримували високоточні снаряди, і потім поступово так перелік почав збільшуватись, але не треба забувати, що окремі зразки там військово-технічної допомоги нам поставлялися ще від там 2016-2017 року. Це насамперед те, що було потрібно безпосередньо на лінії фронту. Це контрбатарейні радари, це РЛС і така, скажімо, техніка нелетального застосування. Зараз це все змінилося, ми бачимо, що нам постачається зброя, яка здатна вирішити долю війни, яка здатна переламати хід бойових дій. Ну, це вже там притча в язицях, це хаймерси. Зараз нам потрібна такої зброї більше, нам потрібен навчений особовий склад, нам потрібен наш особовий склад, який буде здатний обслуговувати цю техніку. Ось сьогоднішня новина, там, наприклад, зранку, що завершується навчання в Іспанії наших екіпажів «Леопарда», там дуже чітко було визначено, що також і технічне обслуговування, технічний персонал, який здатен буде ці танки підтримувати в бойовому стані. Тобто, наскільки я зрозумів, позиція західних партнерів спочатку якісь успіхи на полі бою, потім озброєння. Чи все-таки оце озброєння формується під наші потреби? Це, дивіться, це така дуже тонка лінія, вона взаємопов'язана. Тобто, якщо б в нас не було наших успіхів, якщо б не було нашого командування, якщо б не було наших політичних лідерів, якщо б не було наших військовослужбовців, можете розставляти там в залежності від ситуації, то, звісно, поставки, постачання зброї було б зовсім іншим. Але впертість українського воїна на полі бою, наполегливість українських політиків і військова вдача, військові таланти нашого командування, вони зробили свою справу, і ми будемо отримувати і далі найсучасніше зброю. Але цей взаємозв'язок між успіхами і постачанням, так, він є доволі таки відчутним. Але ми дуже залежимо від того, як швидко нам поставлять цю зброю, це озброєння. Як ви оцінюєте, наскільки швидко нам все це дають?
Нам це дають настільки швидко, наскільки це можливо. Давайте будемо абсолютними реалістами в тому, що вже всі фактично визнали, що ніхто не готувався до такої війни. Ні Сполучені Штати Америки, ні Велика Британія, Німеччина взагалі з'ясувала, що танки не їздять, БТРи ламаються, снаряди відсутні. Зараз всі постали перед проблемою, що за один день бойових дій на російсько-українському фронті російська артилерія здатна випустити стільки, скільки, там, наприклад, Сполучені Штати Америки до війни виробляли в місяць. Зараз світова промисловість, вона потребує перелаштування на військові рейки. Знов таки, це не робиться одномоментно. Всі там полюбляють згадувати ленд-ліз, але ніхто не називає, скажімо так, часових рамок, як це відбувалося. Дійсно, програма ленд-ліза була оголошена в 41-му році, але те постачання, яке зробило можливою перемогу союзників, насамперед допомога на радянсько-німецькому фронті, це якраз припадає на 43-й рік, тобто це 2 роки. І те, що зараз це все розгортається вже протягом року, і обсяги постійно зростають, є інформація, там, наприклад, про будівництво заводу в Румунії, про перепрофілювання заводів в Польщі, це все свідчить про те, що світ і світовий військово-промисловий комплекс поступово розгортається і починає насичувати і власні запаси, і ринок нової зброї. Чи означає це, що от Захід переосмислює зараз безпекову ситуацію? Це знов-таки абсолютно зрозуміло, що перед цим ми можемо бачити і по статтям, які відбуваються, воно є в аналітичних виданнях, по тому самому Рамштайну, по кількості країн, яка бере в ньому участь, по діям навіть в абсолютно беззубій Організації Об'єднаних Націй, і, скажімо так, умовний колективний Захід, і західна воєнно-політична еліта, і західні, безпосередньо, скажімо так, військові полі бою, вони повністю споглядають за цим конфліктом, вони спостерігають за тим, що відбувається. Вони роблять висновки, і ці вже висновки від теорії, я так розумію, що переходять вже до практичного втілення. Я хочу нагадати, що в кількох областях, а це Київська, Сумська, Чернігівська і Південні області, і вже Східні області шириться повітряна тривога, тож не забувайте про правила безпеки, залишайтеся в укриттях. Пане Василю, от ми сьогодні з різними експертами спілкуємося стосовно того, коли ж все-таки буде от весняний контрнаступ. Від чого він залежить? Від того, що от, коли нам поставлять озброєння, чи все-таки зараз важливі погодні умови? Давайте так, домовимося відразу, що я не буду називати жодних часових рамок, бо це не входить в мою компетенцію. В нас є для цього воєнно-політичне керівництво держави. Якщо ми будемо брати там історичні паралелі, історичні аналогії, досвід ведення бойових дій, то всі наступи на території України, які відбувалися на Сході, вони відбувалися або кінець січня, початок лютого, коли були кліматичні умови, все було тверде, або це вже травень-червень. Це, як каже нам історичний досвід, це те, що відбувалося на території України в роки Другої світової війни. Якщо ми будемо говорити про підготовку військ, то чим більше часу буде на підготовку, тим більше наших військовослужбовців залишиться в живих. Тобто, чим довше тримає оборона Бахмута, тим більше в нас є часу на підготовку нових резервів, на формування нових бригад, на навчання на військовій техніці, на отримання нової техніки. Тобто, коли буде досягнути той баланс наявності резервів, наявності і навченості використовувати нову військову техніку і сприятливих погодних умов, ось тоді в нас станеться контрнаступ. А технічні можливості наші зараз сприяють для наступу? Технічні можливості також слід враховувати. І зараз у нас все більше є інформації про те, що постачається велика кількість інженерної техніки, велика кількість транспорту, який має забезпечити не тільки прорив оборони безпосередньо на лінії фронту, але й подальше просування в глибину. Тому що там пару днів назад був, скажімо, доволі такий ґрунтовний аналіз можливого українського наступу, і вказувалось на те, що необхідно розміновувати
враховувати просто буде величезні ділянки. А на це потрібен час, на це потрібна техніка. Тому технічні спроможності Збройних сил України, вони постійно зростають. І знов-таки, це прерогатива командування, де і як їх використовувати. Я думаю, що досвід 2022 року довів і нашому суспільству, і світовим політичним лідерам, що Збройні сили України здатні виконувати найскладніші задачі фактично в будь-яких умовах. От ще осінню ми розмовляли про те, що росіяни переважають в кількості особового складу, в деякій техніці. Які зараз розстановка сил? В кількості особового складу вони нас будуть переважати, навіть програвши цю війну. Тобто це залежить, це суто демографічний чинник, який ми на даний момент ніяким чином на нього вплинути не можемо. Єдине, що хто може на це вплинути, це Збройні Сили України, які їх так методично скорочують у боях. Що стосується техніки, то знов-таки буквально вчора і російські канали почали поширювати інформацію про один з танкоремонтних заводів в Росії, який, вони з такою пихатістю казали, приводить до ладу танки Т-60. 52, які були прийняті на зброєння ще в 61-му році, повитягали БТР-50. Тобто ми бачимо, що новітньої техніки, яка в них є, їм не вистачає, бо ця війна масова. Якщо б це була війна там елітарних підрозділів або виключно професійних армій, можливо, вони б змогли наскрести, скажімо так, високотехнологічної зброї. Для того, щоб тримати всю цю лінію фронту від там нижньої течії Дніпра до кордону в Курській області, потрібна просто величезна кількість техніки і як бойової, так і техніки для забезпечення підвозу особового складу, для забезпечення підвозу снарядів, для евакуації. Потрібна величезна кількість паливозаправ для того, щоб вся техніка бойова могла їздити. Тобто в даній ситуації ми маємо такий комплекс проблем, який спіткає Росію, що підтверджує ту концепцію, яку вони постійно просувають, так званий Київ за три дня, що вони не готувалися до довготривалої війни, бо армія не має потужного тилового і матеріально-технічного забезпечення. В нас таке забезпечення завдяки союзникам, завдяки тим змінам, які відбуваються у військово-промисловому комплексі України, поступово цей потенціал зростає. А щодо тактики, на чиєму боці тут перевага? Тому що те, що ми бачимо біля Бахмута, Вугледара і Луганський напрямок, там вони просто в лоб йдуть, це навряд чи можна назвати тактикою. Це якраз тактика і є. Питання полягає в тому, що ми не спроможні на цю тактику ні морально, ні за людськими ресурсами. Росія може собі це дозволити, тому що вони так воювали завжди, і життя особового складу ніколи в них нічого не означало. Плюс ті офіцери, які командують російськими підрозділами, вони навчалися в російських же академіях, де їм викладали досвід проведення операцій, там, що Червона армії, що російської армії. Вони так воювали завжди, вони іншого досвіду не мають. Наші ж офіцери і вище командування, і середня ланка, і навіть молодші офіцери, дуже багато з них проходили навчання за кордоном. Зараз ми знаємо, що в нас цілі бригади навчаються за кордоном, де їх вчать інші інструктори, вчать інші офіцери, вчать зовсім іншим методам бою і зовсім іншій тактиці. І відповідно, в даній ситуації ми бачимо, що українська тактика і українська стратегія, вона російську переважає. Єдине, що дійсно, в чому вони нас будуть ще довго переважати, це особовий склад. Перед нашим спілкуванням ми подивилися сюжет Тетяни Логунової про те, от хто постачає нам озброєння. Це Сполучені Штати, Польща, Німеччина – це найбільші постачальники. Чи може ця географія збільшитися? Чи можуть долучитися інші країни для того, щоб ще більше нам давати? По-перше, хотів би взяти на себе сміливість, подякувати всім нашим країнам-партнерам, які це роблять, це постачання. Тим країнам, які, от ви назвали їх списку, там їх ще їх багато, тим країнам, які з тих чи інших причин не можна називати, тому що є багато країн, які постачають Україні зброю, але через особливості внутрішньополітичного життя, особливості своєї зовнішньої політики, вони про це не говорять. Так само коло країн, які будуть постачати Україні зброю, вони постійно збільшуються. Наприклад, там на минулому тижні відбулася заява Південної Кореї про те, що вона дозволяє Польській Республіці передавати нам артилерійські установки, які мають південно-корейські компоненти.
Так само нещодавно була інформація, що Україна використовує там іранські мінометні міни. Була інформація про те, що Сербія передала Україні комплект снарядів для реактивних систем залпового вогню. Тобто допомога, вона є різна. Дійсно, ми звертаємо увагу там насамперед на якусь там бойову техніку, яка там крупногабаритна, але, наприклад, та сама допомога Ізраїля у воєнній медицині, у передачі автомобілів для евакуації військовослужбовців. В неділю я бачив інформацію, що Люксембург передає нам броньовані санітарні автомобілі. Це все є військово-технічна допомога, це все потрібно на лінії фронту, і там зайве точно нічого не буде. Давайте поговоримо про підготовку наших військових, але спочатку невеликий сюжет. Гвардія наступу сформована, добирають нині резерв, звільняти Донбас, Херсонщину, Запоріжжя та Крим готові 28 тисяч добровольців. Саме стільки заявок надійшло до Нацполіції і вже навіть стартували навчання новачків. Вишкіл бачив наш Михайло Манилюк. Штурмовики прочісують хащі. Озброєні автоматами та кулеметами вони просуваються вперед. Командир підрозділу стежить, аби всі бійці діяли злагоджено. Пішли двоє! Пішли! Вона група крижнива! Ось так гвардійці відточують майстерність наступу. За головним сценарієм вони рухалися лісом, попереду помітили ворожі позиції. І зараз їхнє завдання – оточити їх і взяти у кільце. Вони вас закріпитися! Позиції умовного ворога захоплено, операцію виконано навідмінно. Бійці розуміють, це лише тренування. В умовах реальних бойових дій, коли над головами свистять кулі та снаряди, все значно складніше. Аби вижити, треба бути пильним, мов сокіл, і швидким, мов леопард. В цій війні немає там різниці, який рід військ. Ну, всі повинні воювати, всі виконувати свою роботу. Так я попав в Національну гвардію. Потім в нас був такий шлях там ротації, зведених всяких підрозділів. І пішла вже іменно, ну, коли прийшла формація гвардія наступу, то захотілося безпосередньо вже виконувати задачі за призначенням, уже, тобто в наступальних діях, і хочеться торкнутися безпосередньо до завершення цієї війни. Батальйон «Буревій» – один із 8 підрозділів, які готують до цілком реальних штурмових операцій на передовій. Формувати гвардію наступу в Україні стали місяць тому. Серед учасників є військові, що вже воювали, зокрема, звільняли від загарбників Київщину, Харківщину та Херсонщину. Регіон Северодонецьк, Лисичанськ і остання наша позиція – це Бахмут. От. Тримали, ну поки ми були в Бахмуті, ми витримали ту позицію, що ворог не подвинувся. Ми як зайшли на позиції, так ми вийшли з наших же позицій. Ми утримали. Понад 700 українців щодня хочуть вступити до гвардії наступу. Серед них чимало добровольців. І саме добра воля захищати країну є умовним квитком до лав гвардії. Головне, щоб людина, яка прийшла в дану бригаду, мала запал в очах, велике бажання і прагнення навчатися. Саме головне, щоб піддавалося навчання. Тобто в таких випадках я рахую, що не тяжко навчити військову справу. Люди, які вже сюди прийшли, вони вже розуміють, для чого прийшли. Боєць із позивним «Педагог» раніше викладав фізкультуру у школі, але не зміг сидіти, склавши руки, і спостерігати, як ворог стирає з лиця землі українські міста і села. Не служив, в армії не був. Прийшов сюди захищати нашу маленьку Україну. Я не знав, що таке ні кулемет, я не знав, що таке РПГ, я не знав, що таке автомат. За кілька тижнів навчань бійці дізнаються все про безліч видів зброї. Знали запобіжник, затвор, перестрілив, все. І вистріл. І вистріл. Нічого складного, все дуже просто. Гвардійці навчаються стріляти з автоматів, мінометів, обходитися з важкою технікою. Навики, по-перше, це навики штурмових дій, тактичної медицини, тактичної підготовки, тобто навики вузьких спеціальностей для того, щоб бійці вміли, знали, як виконувати будь-які поставлені задачі на полі бою. На війні бійці можуть потрапити у засідку ворога. Якщо хтось отримує поранення, головне завдання – врятувати побратиму життя і евакуювати його якнайдалі від обстрілів. 300! 300 Києва! Готові до евакуації!
Іду! Держу! Кожне життя для нас, українців, це цінність. Ми маємо берегти один одного. Тому евакуація – один з найважливіших пунктів. Гвардійці кажуть, ні за що не залишать бойового товариша помирати на полі бою. Бути байдужими до своїх – то характерна риса росіян. Вони падають просто від пострілів і на цьому місці з'являється новий, приступає свого товариша впавшого і рухаються далі. Український наступ от-от розпочнеться, кажуть бійці гвардії наступу. Упевнені, вони неодмінно повернуться додому з перемогою над російським військом. Ми для того прийшли сюди, щоб цей ворог вигнати з нашої землі. Він нам тут не потрібен. Михайло Минилюк, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Я нагадаю, гість нашої студії сьогодні Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішньої комунікації Міністерства оборони. Пане Василю, от, власне, гвардії наступу – це добровольці, які подали свої заявки. Я так розумію, що це така альтернатива військовій мобілізації. Ну, по-перше, давайте згадаємо, що сьогодні у нас відзначається День добровольця. Хотілося б привітати всіх представників добровольчого руху, які першими встали на захист України ще в 2014 році, а також тих, хто встав добровільно на захист України вже в 2022 році. Вони зараз складають, скажімо так, єдине ціле – це золотий фонд української нації, це абсолютно без будь-якого перебільшення. Дійсно, ми можемо говорити, що добровольці – це є певна альтернатива мобілізації, це є можливість потенційного військовослужбовця обрати собі військову частину, а військовій частині обрати собі мотивований особовий склад, про що і було сказано в сюжеті. Тобто командирам потрібні мотивовані бійці, яких вони вже зможуть підготувати для ведення наступальних дій, для ведення штурмових дій або до будь-яких завдань, які визначить командування. 28 тисяч – це мало чи достатньо? Чи все-таки можна підготувати настільки людину, що от малою кількістю можна робити певні задачі? Знов-таки, я б не оперував такими категоріями. Ми можемо оперувати категорією, що в нас є 28 тисяч людей, які добровільно погодили захищати це Україну. Це на тепер, що вже після цілих кількох хвиль мобілізації, після року ведення війни, після наших втрат, після наших перемог, є люди, які добровільно погоджуються і до підрозділів, які будуть фактично діяти на вістрі українського наступу. І ми можемо казати, що з одного боку це мало. З іншого боку, якщо ми згадаємо, що в роки Першої світової війни перші українські добровольці, українські січові стрільці сформували свій легіон, там було 2,5 тисячі чоловік. Тобто це в 10 разів більше. Я вважаю, що кожен наш воїн, він достатньо мотивований, що їх кількість значно переважає кількість мотивованих вояків у нашого ворога. І це найголовніше. Це ми бачимо на лінії фронту. А наскільки от історично такий от добровольчий рух розвитий в Україні? В Україні добровольчий рух фактично можемо згадувати там протягом всієї історії, що це було і в часи Русі України, і в часи Великого князівства Литовського, особливо в часи козацтва. Тобто були професійні частини, а були частини, які утворювались там на час війни, і було дуже багато так званих, тоді їх називали охотниками. Тобто ті люди, які йшли добровільно за власною охотою, йшли у військо і воювали. Там в більш, скажімо так, близькі часи. Я вже згадував там про Першу світову війну, це легіон українських січових стрільців. Так само це добровольці армії Української Народної Республіки, яка фактично частину своєї історії формувалася виключно на добровільних засадах. І можемо казати, що славнозвісний там подвиг героїв Крут, то частина учасників цього бою – це є українські добровольці. Так само, як протягом вже 19-20 років значна частина української армії буде формуватися на добровольчих засадах. І вже якщо безпосередньо згадувати там Другу світову війну, там подобається нам чи не подобається, але влітку 1941 року дуже багато українців, насамперед киян, вони пішли
пішли в народне ополчення. Фактично, це добровольчі військові частини, які зупинили наступ нацистських окупантів. Так, це було під радянською владою, але такий історичний факт він є. І вже, якщо ми кажемо про безпосередньо 2014 рік, то ми маємо згадувати дві таких великих сфери добровольчого руху. Насамперед, це ті добровольці, які дійсно пішли з Майдану відразу до там частин Національної гвардії, або ті, які формували добровольчі батальйони, так звані добробати. Але і була величезна кількість українців, яка навесні 2014 року пішла до військкоматів і пішла до лав Збройних сил України, там Національної поліції, Національної гвардії, тоді ще внутрішніх військ. Тобто в цій ситуації слід згадувати, що були ті, хто йшов добровільно до власних утворених частин, і ті, хто йшов добровільно до частин, які були утворені вже безпосередньо державою. Що ми, власне, побачили вже вранці 24 лютого 2022 року, що величезна кількість українців знала абсолютно чітко, куди йти, йшли до військкоматів. І кількість добровольців, які були в перші місяці російського вторгнення, вона дозволила, скажімо, в Україні, у українському суспільству майже не відчути, що таке мобілізація. Тобто добровольці фактично своїми тілами, своїм подвигом дали можливість значній частині Збройних сил України і інших сил, частин сил безпеки та оборони підготуватися, навчитися вступати вже в бій більш підготовленими. А якщо от порівняти українських добровольців, які от стають на захист своєї держави, і російських, які прийшли для того, щоб вбивати, грабувати, от яка мотивація? То фактично ви самі відповіли на своє питання. У нас добровольці, вони встають на захист власної держави, на захист власної родини, власної домівки, власних цінностей, тобто це захистити своє. А в них добровольці йдуть насамперед для того, щоб зруйнувати чуже, зруйнувати те, що належить нам. Вони йдуть для того, щоб грабувати, вони йдуть для того, щоб вбивати. І відповідно, що рано чи пізно така мотивація починає давати збій. Тому, знов-таки, виходячи з моральних якостей, то Збройні Сили України, у складі яких перебуває значна частина добровольців, вони знаходяться на набагато вищому рівні, ніж ті самі російські добровольчі підрозділи. Ну, от як ви вже сказали, що українські добровольці – це зараз можна сказати, от світ нації. Ті, хто став на захист своєї країни. Хто тоді російські добровольці? Ви знаєте, я б не хотів би давати оцінку російському суспільству, тому що в них на даний момент, власне, перегорнуто все з голови до дригу. Тобто вони все, що раніше, якщо вони змогли повністю споплюжити таке явище, як перемога там у Другій світовій війні, чи як вони називають там у Великій Вітчизняній, то вже і навіть поняття добровольця, яке в Росії завжди носило доволі таки позитивну конотацію, на даний момент воно повністю нівельовано. І ну, я б не хотів би просто про цих людей згадувати в той день, коли ми згадуємо українських добровольців. От ми в сюжеті побачили, що є добровольці, які вже пройшли, мають бойовий досвід, а є ті, хто прийшов от вперше, тільки взяв автомат в руки. Скільки треба, щоб підготувати? Знов-таки, це визначає командування, це визначають умови, для яких ці військові частини готуються. Є певні там чіткі визначені терміни підготовки, але в тих умовах, яких зараз ведуться бойові дії, я думаю, що це не менше 3-4 місяців. Для того, щоб ця людина була здатна виконувати завдання на лінії фронту, для того, щоб ця людина була здатна перемагати ворога, для того, щоб вона була здатна допомагати своїм побратимам, як це все в сюжеті дуже добре показано. Цю людину треба вчити. Тому що ми готуємо в нас наше військо не на забій, ми готуємо наше військо для перемоги. А як ви думаєте, чи очікував взагалі світ на таку от велику хвилю добровольців українських? Я думаю, що, скоріш за все, ні. Не тому, що вони не вірили в Україну, тому що це вже в світі непритаманно вже дуже-дуже довго.
Тобто про таке явище, як добровольство, фактично більша частина країн не пам'ятала з років Другої світової війни. Тому що якщо ми будемо згадувати Другу світову війну, то дійсно в усіх країнах світу був загальний військовий обов'язок, але була велика кількість людей, які добровільно йшли до армії Сполучених Штатів Америки, до армії Великої Британії, до французької армії. Навіть були добровольці там в нацистському вермахті. Тобто все залежало від того, як добре працює пропаганда, як добре працює патріотичне виховання в тій чи іншій державі і якою є свідомість, загальна свідомість суспільства. А як отака активність українців впливає на тактику ворога? Ворог змушений з ним рахуватися. Тут є один важливий момент. Не слід вважати ворога ідіотом, не слід вважати ворога дурним. Росіяни підлаштовуються під те, що вони мають протистояти добре підготовленим українським військам. Вони розуміють, що необхідно знищувати насамперед командирів, вони розуміють, що необхідно знищувати систему управління, артилерію. Тому в даній ситуації вони просто... І що вони роблять? Що вони намагаються знищити найбільш мотивованих військовослужбовців, які здатні чинити опір. Відповідно, до тих частин їх завжди прикута найбільша увага і, на превеликий жаль, і найбільше, скажімо так, вогневе ураження вони наносять саме по ним. От ми з вами багато говоримо про мотивацію. Українські воїни і добровольці дуже мотивовані. А щодо росіян, наскільки висока їх мотивація? Ну, ми можемо спостерігати в тому, що вони фактично мають виключно фінансову мотивацію. За невеликим виключенням дійсно ідеологічно готових бійців, які перебувають, скажімо так, в ідеології російського міра, ну, скажімо, ті люди, які там орієнтуються на того самого там Стрілкова, але знов-таки 8 років попередньої війни, вже другий рік цієї війни, так само цих людей, їх кількість зменшується. І ось на цих вихідних відбувся в Росії там черговий форум «Медіадронні», це як вони, де вони з'ясовували, що робити з російським суспільством, що робити з інформацією, що робити з вихованнями. Вони прийшли до висновку, що в них є великі проблеми в тому, що навіть найбільш мотивовані їхні бійці, вони не вірять ті цілі, які озвучують їх вищі політичні лідери. Я вам дуже вдячний за ці відповіді, за те, що ви прийшли до нас в студію. Приходьте ще. Дякую. Дякую. Це був Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішньої комунікації Міністерства оборони.